Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якубсон. В ефірі денний випуск новин. За минулу добу бойовики 48 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Гатили з артилерії, мінометів та БМП. Одного нашого військового поранено та двох травмовано. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському зі 122-мм артилерії, 120 та 82-мм мінометів вони вели вогонь по Красногорівці, Мар'їнці, Жовтому, Березовому, Водяному та Широкиному. Використовуючи реактивні системи «Град-П», обстріляли населений пункт Красногорівка. Чотири снаряди потрапили безпосередньо по населеному пункту і один неподалік. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Мар'їнку, Павлопіль, Гнутове, Водяне, Широкине, Новотроїцьке. По Новотроїцькому та Мар'їнці вогонь вів снайпер, а по Широкиному – БМП противника. На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів бойовики обстріляли Троїцьке та Новозванівку, а з гранатометів великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Оріхове, Новозванівку та Жовте. У Львові відбувся регіональний відбір претендентів на ігри «Інвектус-2017». Це один з підготовчих етапів, переможці якого матимуть змогу брати участь у змаганнях в Торонто. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. У Львові на навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міноборони пройшов перший етап ігор «Інвіктус», тобто змагань нескорених. Це міжнародні спортивні змагання для військовослужбовців і ветеранів, які зазнали травм під час виконання військового обов'язку. Ігри «Інвіктус» засновані принцем Гаррі Уельським в 2014 році. З вересня місяця ми почали збір заявок військовослужбовців, ветерани військової служби, які бажають прийняти участь у цьому національному проєкті. В кінці грудня місяця волонтери закінчили прийом заявок, ми їх обробили. На сьогоднішній день їх чисельність складає 175. Ігри «Інвіктус» сприяють реабілітації поранених бійців, привертають увагу до проблем їхньої соціальної адаптації, а також виховують повагу до людей, котрі гідно служать своїй країні. Важливо, щоб люди бачили, звісно. Ті, хто впали духом, щоб бачили, що все можна, звісно, важливо. Владислав Назаркевич, В'ячеслав Назаренко, військове телебачення. Контрактна служба, надійний соціальний захист. Під таким гаслом сьогодні зранку в обласному центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. Представники миколаївських військових частин розповідали про свою діяльність та запрошували безробітних до проходження служби за контрактом. Євген Глаголєв – безробітний. Про ярмарку вакансій дізнався в обласному центрі зайнятості. Хлопець – один із перших прийшов на захід та відразу зацікавився ремонтно-відновлювальним полком. Я не служив, є знайомі, які служили, є знайомі, які служать. От, просто прийшов поінтересуватися, інтересуючи мене інформацією, а іменно по рембату. Всього на ярмарку вакансій – представники 15 військових частин Миколаївського гарнізону. Залучали відвідувачів у різний спосіб. Роздавали листівки, показували короткі відеопрезентації вакансій, навіть тестували на місцях. Це дає змогу безпосередньо людині визначитись, задати ті питання, які їх сьогодні цікавлять, для того, щоб отримати вичерпні відповіді на ті, можливо, питання, які сьогодні вони не можуть знайти безпосередньо самі відповідь. Сьогодні, окрім 15 частин, які запрошені на наш захід, ми запросили також наших соціальних партнерів. Це представники Пенсійного фонду, це представники Департаменту соціального захисту. Чимало відвідувачів біля інформаційного стенду 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Військовослужбовцям є що запропонувати майбутнім контрактникам. Це достойна заробітна плата, повний соціальний пакет та можливість подальшого навчання. Ми зможемо запропонувати їм посади різного характеру, різної направленості і зарплатню не менш 7,5 тисяч гривень. Це бригада, яка на даний час одна з бойових частин високомобільних десантних військ, яка виконує постійно бойові завдання на захисті наших інтересів нашої держави. Тільки за минулий рік Миколаївський обласний центр зайнятості направив до військкоматів понад 12 тисяч безробітних. Це саме ті чоловіки, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом у Збройних силах України. Майже 300 з них вже уклали договори. Наталія Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Запобігти, врятувати, допомогти, як справляються із стихійними та техногенними надзвичайними ситуаціями співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій в 2016 році та якими будуть основні напрямки їх роботи в поточному, обговорили під час звітньої наради, докладніше в сюжеті далі. За минулий рік на Миколаївщині зареєстровано 10 надзвичайних ситуацій, з них 8 природного характеру і 2 техногенного. Найбільшого масштабу з них набула африканська чума свиней в регіоні, яка значною мірою відбилась і на економіці області. Свою боротьбу із природними катаклізмами рятувальники продемонстрували і під час боротьби зі сніговими заметами. Що система цивільного захисту Миколаївської області, яка сьогодні проходить процес розбудови та вдосконалення, незважаючи на певні труднощі, забезпечила належний рівень запобігання та реагування на надзвичайні ситуації. Протягом року ми ліквідували наслідки цілої низки резонансних надзвичайних ситуацій та подій. Це сильні снігопади на початку минулого року, спалахи африканської чуми свиней у 7 районах області, резонансні дорожньо-транспортні пригоди та десятки інших складних небезпечних подій і пожеж. Незважаючи на реалізований комплекс превентивних заходів, значно зросла кількість ситуацій, подій та пожеж, а також виїздів підрозділів оперативно-рятувальної частини за сигналом тривоги. Загалом за минулий рік здійснено понад 9 тисяч виїздів. Многих неприятностей нам также удалось избежать и в этом году не столкнуться. И это является следствием как хорошо проведенной превентивно-профилактической работе, следствием проведенных командно-штабных сборов, вовремя сформированному материально-техническому запасу. Так что по результатам роботи нам є кого поблагодарити. Зусиллями органів виконавчої влади і місцевого самоврядування розроблено і прийнято ряд нормативних документів, які регулюють діяльність у сфері цивільного запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій. Нами нагромаджено значний досвід у проведенні заходів з попередження стихійних явищ та ліквідації їх наслідків. Застосовуються нові сучасні технології протидії катастрофам і засоби проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. Співробітники ДСНС регулярно проводять роз'яснювальні заходи з усіма верствами населення області для попередження надзвичайних ситуацій. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сімдесят 9 років 25 лютого виповнилося б відомому на весь світ поету, актору і композитору Володимиру Висоцькому. Аби вшанувати його пам'ять, в науковій педагогічній бібліотеці Миколаєва відбувся щорічний вечір в форматі вільного мікрофону. Кожен охоче мав змогу розповісти про Володимира Висоцького, зачитати його вірші, проспівати його пісні або поділитися власними творчими доробками, присвяченими улюбленому виконавцю. Поють. Смотрим кинофильмы. Сегодня мы увидим отрывки из кинофильма. Увидим, конечно, свою колею. Потому что традиционно вечер закончится пением песни, поет весь зал «Где мои 17 лет?» На Большом Каретном, как известно. Володимир Матвійович товаришував з Висоцьким та його дружиною понад 10 років. Чоловік неабияк пишається знайомством з видатною постаттю. Це замечательні люди, лучших яких я навіть затрудняюсь назвать. Хотя я в Москве знал очень многих артистов, поэтов, писателей, музыкантов, космонавтов. Это был не просто поэт. Это не просто музыкант. Он был, я скажу, даже философ и историк. Багатогранна творчість Висоцького на прихильників вплинула по-різному. Для когось він став поштовхом, аби розпочати власний творчий шлях. Я сама пишу стихи, у меня есть много стихов, посвященные Высоцкому. И творчество Высоцкого нельзя рассматривать только как творчество артиста, исполняющего песни, причем хорошо, по-своему. Я считаю Высоцкого величайшим русским поэтом. Надо больше читать его лирику, читать его сборники стихов. Он тогда становится более понятен. Володимир Висоцький пішов з життя 25 липня 1980 року, але залишив по собі великий слід у культурі та в серцях поціновувачів його таланту. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
А у галереї Чорноморського національного університету відкрили виставку двох миколаївських художників, на якій відвідувачам запропонували візуальну подорож порами року та частинами світу. Чому Ганна Стефановська та Василь Кушніренко вирішили зробити сумісну експозицію, знають наші кореспонденти. На виставці представлені роботи, різноманітність яких варіюється від теплих літніх пейзажів Миколаївщини до несамовитої краси засніжених альпійських гір. Представлены работы преимущественно 2016 года. Это пейзажи Николаева, у Василия европейские пейзажи. Я представляю сегодня работы виды Николаева, цветущие поля, очаковские пейзажи и пейзажи, которые были написаны после пленера в Западную Украину. Поєднати абсолютно різні стилі в одній експозиції художники вирішили вперше. Василь Кушниренко – прихильник зимової пори року, гір – засніжених лісів. А Ганна Стефановська, навпаки, передає на полотні все тепло та красу сонячної України. Аня попросила, щоб більше було зим на цій виставці. І я вирішив написати цих 5 зим, щоб було як-то, ну, не одне літо на цій виставці. Вот. А те все остальные картины остались от китайской выставки, которые не были проданы. Кожен з відвідувачів відреагував на виставку по-своєму. Когось вона надихнула. Мне очень понравилось. Все так очень красиво нарисовано. Это очень вдохновило. Я думаю, может, буду тоже рисовать. А хтось просто насолодився такими близькими і такими далекими пейзажами. Мне очень понравилась выставка. Я вообще люблю пейзажи, природу. И вот когда я пришла, у меня такое ощущение было, что вот я именно окунулась в пространство такое, именно вот как мне Карпаты немножко напомнило. Очень работы такие душевные, как бы и выполненные мастерски. И видно, что люди, когда писали их, они проникались каждым, ну, каждым кусочком, каждым мазком. И ну, мне очень понравилось. Картини обох художників розлітаються по приватним колекціям та закордонним виставковим залам. Тож миколаївські поціновувачі мистецтва мають нагоду їх побачити до кінця лютого. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вже відомі троє фаворитів, які отримали шанс представляти на Євробаченні 2017 Україну. Епатажний український колектив «Паючі труси», естрадний співак Віталій Козловський та енергійні рокери «Детач» стали лідерами голосування. Щойно назвали імена півфіналістів національного відбору учасників пісенного конкурсу. Стартувало голосування за кращого представника країни з 24 заявлених груп і артистів. У голосуванні, яке тривало в період з 18 по 25 січня, взяли участь більше 20 тисяч українців, кожен з яких зробив свій вибір на користь одного претендента. Третє місце в списку півфіналістів, яких хотіли бачити на головній сцені міжнародного пісенного конкурсу, зайняв епатажний колектив «Паючі труси». Група зуміла зібрати майже 4 тисячі голосів і стрімко піднятися по списку вгору. На другому місці, випередивши «Паючі труси» на 500 голосів, закріпився естрадний співак Віталій Козловський. А ось лідерами гонки стали учасники популярного талант-шоу «X-Factor» – молодий рок-колектив «Детач». За них свій голос віддали понад 5 тисяч глядачів. Євгенія Голобова, телевізійні новини Миколаївщини. І це сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіше. А що відбувається в місті та в області, про нього розповім вам вже о 19-й. Тож до зустрічі, лишайтеся з нами.